2019 році на Тернопільщині 5 громад вирішили перейти з Російської православної церкви до Православної церкви України. Про це повідомив архієпископ Тернопільський Кременецький Нестор. За його словами, наприкінці 2018 року до Православної церкви України також вирішила приєднатися частина громади у селі Кутюжини з Баратського району. Більше про процес переходу до Православної церкви України будемо говорити сьогодні у нашій студії начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Тернопільської обласної державної адміністрації Ігор Кульчицький. Вітаю вас. Доброго дня. Розпочнемо розмову уже за мить, поки переглянемо матеріал мого колеги Тараса Бурака. Прихожанка храму Олена Чубик – одна з ініціаторів переходу церкви із підпорядкування Московського патріархату до Київського. Ми так вирішили, що буде правильніше, якщо кожна людина таємним голосуванням вирішить свою долю, своє бачення. Тому так ми от вирішили піти по селі Зурної. Це було саме справедливіше і саме правильніше. І тоді пройшли ми за один день, село наше невеличке, вечір в сільському клубі відкрили урни, порахували голоса і написали протокол. Я думаю, що одне єдине правильне рішення. Нам то дуже приємно, що ми на кінці можемо почути слово Боже на українській мові. Настоятель храму святого великомученика Стефанія отець Роман Мороз розповідає, після переходу до Київського патріархату богослужіння почали відвідувати більше молодих людей. Каже, очікують рішення церковного собору, що зараз відбувається у Києві. Ставлення до Томосу позитивне, так як у всіх священників Київського патріархату, ми з нетерпінням цього чекаємо, бо в дійсності це визначний день буде, якщо вони його нам дадуть, для всієї України, для всієї церкви Київського патріархату. Бо Україна вже дуже багато років страждала і вона цього всього вже давно заслужила. Це домовий храм Різдва Пресвятої Богородиці, який відвідують прихожани Української православної церкви, яка підпорядковується Московському патріархату. Його звели у серпні минулого року. Каже прихожанка цього храму Марія Томяк. Вона об'єднавчого собору не визнає. На першому місці має бути єдність церковна. Якщо б якби була єдність в церкві, то наша церква не проти автокефалії. Той собор, по-перше, він нелегітимний, тому що якщо в нас є 90 архієреїв, за останніми даними, то нас є вже 97, так як я вже прочитала. А в Київському патріархаті 40, і там 12, чи скільки там, я вже забула, в автокефальній церкві. Якщо б той собор називається справді об'єднавчий, то мали би бути представники всіх конфесій. Він відбувається на канонічній території Української православної церкви. І якщо сюди вторгся Константинопольський патріарх, Стамбульський патріарх, то мені здається, що то неправильно, що він вторгся на чужу територію. Щоб вони були якісь робили переговори, щоб був якийсь такий мирний схід, щоб залучити були, договоритися так, а то так ось приїхали, якісь ієрархи прислали за границю, туди сюди нікого ніхто не питав, самі рішили, і тим більше президент так само то все підтримує. От. З нашою церквою ніхто не договарився, рішили самі собі зробити церкву таку. Архієпископ був в розколі, і той розкол просто, щоб закінчити розкол, то треба було, щоб то рішили всі церкви, щоб був якийсь собор всіх церкв, щоб вони визнали ту церкву, то можна було б сказати, щоб і ми були приєдналися туди, а так. В Бучицькому районі село Требухівці, там було дві громади російської церкви, і в обох громадах вже були збори, і громада Благовіщення Пресвятої Богородиці в Повзаді вирішила приєднатися до помісної української церкви, і громада Успіння Пресвятої Богородиці спочатку переважна більшість людей прийняла рішення, там декілька людей підтримали все-таки те, щоб залишитися в російській церкві, але станом на неділю, 6 січня, там вже вся громада молилася разом і було тільки одне богослужіння української церкви. Були збори в Шумському районі село Кордишів, де громада на зборах прийняла рішення про перехід до української церкви, але просто поки що ще по технічних обставинах ще це прохання не було мені передано.
Я нагадаю, у нашій студії начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Тернопільської обласної державної адміністрації Ігор Кульчицький. Пане Ігоре, одразу хочу, щоб ви прокоментували ситуацію на Тернопільщині з переходом громад до Православної церкви України. Ти, власне, після того, як відбувся об'єднавчий собор, був обраний предстоятель Православної церкви України, митрополит Епіфаній. Після того, як відбулося вже підписання Томосу, це практично з церковної точки зору, де юре в Україні вже є Православна церква України, яка має предстоятеля і яка перебуває в єдності зі Вселенським православ'ям. З того моменту вже в церковному плані юридично ми маємо нову церкву в Україні. Про своє приєднання до тієї церкви вже заявили попередньо Українська православна церква Київського патріархату, Українська автокефальна православна церква і окремі єпископи і митрополити Української православної церкви, яка перебуває в єдності з Московським патріархатом. Ми всі з вами були свідками того об'єднавчого собору, як все відбувалося. І після того, як процес уже був проведений, то ми можемо сконстатувати з цього часу, що ми вже маємо Православну церкву в Україні. Звичайно, це знайшло своє відображення і в діяльності місцевих релігійних організацій, якими є релігійні громади. Дуже багато віруючих приходять на прийом громадян, консультуються, запитують, задають питання щодо там діяльності чи щодо можливості долучатися уже до Православної церкви України, яким чином потрібно здійснювати реєстрацію статуту. Ми, звичайно, всіх консультуємо, спілкуємося. Передусім хочу зазначити, що свої установчі документи усі релігійні громади, як Української православної церкви Київського патріархату, як Української автокефальної церкви, і хто буде мати бажання долучитися до Православної церкви України з боку Української православної церкви, яка є в єдності з Московським патріархатом, їм усім потрібно буде вносити зміни в свої установчі документи. Тобто, перше, це буде зміна підпорядкування юрисдикційного, а друге питання – зміна назви. Тобто, це торкнеться практично більше 600 громад нашої області, які звернуться до нас з відповідною заявою. Передусім, так як ми пояснюємо це громадам, їм потрібно зібрати загальні збори громади. На тих загальних зборах вони повинні визначитися і прийняти таке рішення про входження до, умовно, якщо ми зараз з вами говоримо, до складу Православної церкви України. Після цього вони пишуть відповідну заяву встановленого зразка, беруть статут і вже звертаються до обласної державної адміністрації для реєстрації цього статуту. Але реєструвати статути ми зможемо тільки після того, коли вже Департамент у справах релігії національності Міністерства культури будуть пореєстровані статути релігійних центрів, якими є єпархіальні управління на сьогоднішній день. Після того, як єпархіальні управління будуть пореєстровані, вони вже зможуть реєструвати свої, так мовити, низові структури, релігійні громади. Ми переглядали відеоматеріал про перехід частини громади до Православної церкви України, а деякі все ж таки парафіяни залишаються у церкві, яку наразі називають Російською Православною церквою. Як ви загалом оцінюєте це, чи створює це конфліктну ситуацію на Тернопільщині? Ну, про конфліктні ситуації нам невідомо. Процес, якщо він відбувається, то він відбувається мирно. І як зазначив президент України, що ті громадяни, які матимуть бажання залишитися в єдності з Російською Православною Церквою, Україна – демократична держава, їхнє право буде гарантоване, і вони зможуть вільно сповідувати віру, яку хочуть.
Ми є демократична держава, ми тим і відрізняємося від агресора, де на Донбасі і на Криму масові випадки порушення релігійної свободи, переслідування як мирян, так і духовенства за свої релігійні переконання. Україна – демократична держава, і право кожному буде дотримано. Рівно так само, як право тих громадян, тих віруючих, які матимуть бажання належати до Православної Церкви України, яка перебуває в єдності з Вселенським Православ'ям. Я попрошу режисера показати нам графіку, щоб ми ознайомилися, яка ситуація була станом на початок січня, зокрема, на 4 січня переходу загалом громад по Україні. На 4 січня дві громади, зокрема, заявили про свій перехід. І також хочу, щоб і ви нас ознайомили зі статистикою, зокрема, про перехід до Православної Церкви України. Яка кількість громад цього року, минулого року також? Я візьму для більшої ясності, скажімо, період з 14-го року, після подій Революції Гідності, від Української Православної Церкви, яка є в єдності з Московським Патріархатом, до Української Православної Церкви Київського Патріархату, перейшло 10 релігійних громад. Тобто віряни, які на своїх загальних зборах прийняли такі рішення і, відповідно, закріпили це юридично. Що стосується ситуації, яка вже є в нас зараз після надання Україні Томосу і утворення помісної православної церкви в Україні, юридично ми не можемо дати ствердної інформації, тому що, як я вже попередньо пояснював, після реєстрації релігійних центрів громади матимуть можливість вже юридично закріпити свої переходи. Але ми постійно моніторимо ту ситуацію, ми тримаємо в полі зору як міжконфесійні, так і внутрішньоконфесійні відносини зараз в нас в області. В нас є інформація щодо 5 громад, в яких вже ведуться консультації, в деяких громадах вже відбулися загальні збори, на яких вони прийняли це рішення. Деякі громади перебувають на стадії підготовки до загальних зборів. По-різному збирають підписи, спілкуються між собою, дискутують. Тобто відбувається нормальний процес, адже громада – це є передусім люди, які мають своє бачення, мають свої переконання, їм потрібно десь поспілкуватися, зібратися, обговорити ті чи інші питання і прийняти важливі для себе рішення. Архієпископ Тернопільської і Кременецької Православної Церкви України Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу з Російської церкви до Тернопільської єпархії Православної Церкви України. Дивимося відеоматеріал моєї колеги Ірини Терлюк. Це Тернопільська єпархія Православної Церкви України. Звернення від парафіян села Кордишів привезла одна із них Світлана Стельмащук. За її словами, церкві Пресвятої Богородиці у Кордишеві 105 років. Із 450 парафіян храму щонеділі на богослужіння ходять близько 60 людей. Мої прадіди цю церкву будували. І за переказами моїх батьків і моєї бабусі, вона була перша похресниця в цій церкві. В ті часи, коли ще не вінчалися люди, то я в тій церкві вінчана. Мій син хрещений в цій церкві. Ми багато років вже йдемо до того, щоб наша церква належала саме до української. Люди віку моєї мами входили в церкву, вони розуміли, вони мову розуміли, вони все розуміли. А вже як на сьогоднішній день в церкву ходить моє покоління, то нам вже важко зрозуміти те, що, яка відбувається служба. Багато не розуміють і переконані категорично, що вони будуть приходити в церкву тоді, коли там буде рідна наша українська церква. І вони також, як і ми всі, хочуть чути в своїй рідній церкві рідну українську мову. Ми виконуємо обов'язки старости зараз, бо ми в громаді. Ми з таким проханням звернулися до владика Нестора. Просимо вашого благословіння прийняти нашу громаду під юрисдикцію Тернопільсько-Кременецької єпархії Православної Церкви України. Тут ми маємо підписи.
уповноважених, які звернулися з таким проханням. А тут маємо підписи тих людей, які були присутні на зборах. Ну, протокол є. Є люди, які з певних причин, там, чи по хворобі, чи не були повідомлені, чи не змогли прийти з певних там обставин. Вони дзвонили і просили, і такі списки додаткові на сьогоднішній день у нас є, і вони ще відкриті, і люди, які ще не встигли підписатися, вони йдуть, підписують добровільно. За словами Світлани Стельмащук, із 56 парафіян, які були присутні на зборах 31 грудня, за перехід релігійної громади до Православної церкви України підписалися 48 людей. Саме прохання я з радістю приймаю і підписую. Дякую. Так, сьогодні 11. Наступним кроком після цих зборів буде реєстрація статуту громади вже в новій редакції, який вже буде відповідати новому статусу, новій церкві. Повинні відбутися збори, де буде зачитаний проєкт статуту. Повинні люди проголосувати, що вони підтримують такий статут своєї громади. І після того вибрати 10 людей, які будуть представляти громаду перед органами влади, які заповнюють відповідні документи. В цих питаннях тут повністю допоможе наша канцелярія єпархіального управління, і подаються ці документи в обласну адміністрацію, де вони розглядаються і підписуються головою обласної державної адміністрації. Обласна адміністрація має до 3 місяців на розгляд. Отож, зі сюжетом ми могли частково ознайомитися, як відбувається, зокрема, перехід громади до Православної церкви України. І хочу також, і щоб ви нам розказали більше, наскільки цей процес тривалий і які етапи цієї процедури обов'язкові. Ну, насамперед, мають відбутися загальні збори. На зборах збори мають бути оформлені протоколом. Є відповідна заява встановленого взірця, 10 осіб, як казав щойно в сюжеті владика Нестор, які є уповноважені з боку громади представляти громаду в процесі реєстрації статуту релігійної громади. І відповідно статут, який прийнятий і підтриманий релігійною громадою. З цими документами вони звертаються. Законом передбачено від місяця до 3 розгляд даних документів, адже статут і реєстрація релігійної громади відбувається розпорядженням голови обласної державної адміністрації. Звичайно, що якщо немає проблем, якщо немає конфліктних ситуацій, якщо немає якихось моментів, які можуть цьому перешкодити, там заяв, звернень, які ставлять під сумнів достовірність оформлення документів, то переважно ми тиждень до 2 тижнів таке рішення приймається, це максимум. Якщо, звичайно, є якісь звернення, якісь заперечення, клопотання щодо там неправомірності чи недостовірності оформлення тих чи інших даних, то закон нам дозволяє до 3 місяців розглядати дані документи, вивчати ситуацію. Часто це відбувається із виїздом безпосередньо на місце. Ми беремо вмотивовані висновки від органів місцевого самоврядування, ми зважаємо на думку органів місцевого самоврядування, органів місцевої виконавчої влади, тобто ми проводимо консультації і після того вже приймаємо рішення. Рішення повинно бути по закону і встановлений законом термін. Верховна Рада України вирішила про те, що відтепер церкви, які раніше належали Московському патріархату, називатимуться Російською православною церквою. Яка наразі ситуація? Що маємо наразі? Чи відбуватиметься перереєстрація громад на Тернопільщині? Перереєстрація назв? В даний час, наскільки мені відомо, закон десь офіційно має вже надійти у тій редакції, який був проголосований депутатами. Як тільки він офіційно надійде, ми розпочнемо роботу по цьому закону. Наскільки мені відомо, там дається певний термін для того, щоб громада визначилася щодо своєї юрисдикції і, відповідно, внесла зміни в свої установчі документи. Тобто, зміна назви, реєстрація статуту в новій редакції, процедура одна і та ж, це має відбутися на загальних зборах, має встановлено зразка бути заява і так далі. Якщо ж громада цього не зробить, то в законі, я думаю, що будуть ще певні методичні рекомендації, тому що досвіду такого в нас наразі немає, але ми будемо консультуватися
з нашим департаментом справ релігії національностей щодо процедури здійснення реєстрації і внесення змін до назв релігійної громади. 6 січня у Тернополі перед вхідними воротами до Кафедрального собору святих Віри, Надії та їхньої матері Софії відбулася акція представників національно-визвольного руху Тернопільщини «Правий сектор». Керівник обласного штабу Назар Сарабун розповів, що захід інформаційно-просвітницький і він проводиться в контексті отримання Томосу. Це церква Віри, Надії і любові їхньої матері Софії на Коновальці 1 у Тернополі. Зараз 10-та година. Тут розпочинається акція від представників правого сектору. Учасники акції прийшли з листівками «Запитай свого настоятеля – українська церква чи російська православна?». В Тернопільській області знаходиться більше 100 парафій Московського патріархату. І так як правий сектор – це питання розвиває і починав з самого початку з 15-го року боротьбу проти Московської церкви. Ми зараз нагадуємо людям про те, що потрібно далі боротися за українську церкву, тому що так просто Москва свою церкву віддавати не буде. Боротися ми маємо на увазі, в першу чергу ми зараз робимо це інформаційно, нагадуємо людям про те, що вже є створена українська церква, так, вже надано Томос, але потрібно, знову ж таки, переводити парафії. Це не так просто, бо дуже багато священників, на жаль, поки що тримаються за Москву. Віктор Ратушний, керівник міської партії правого сектору, каже, що під час акції прихожани не йшли на діалог, листівок не приймали. Ми знаємо, що російська церква і на Майдані благословляла тих, хто бив патріотів і освячує зброю тих, хто вбиває наших українців на Сході. Тому цю церкву ми вважаємо не Божою структурою, а структурою політичного впливу на людей Російської Федерації. І саме тому ми хочемо, щоб люди це усвідомили і побачили, ніякого насилля ми не принесли з собою, ми принесли з собою діалог. Але люди до діалогу на сьогодні закриті. Насправді, на фоні отримання Томосу постало важливе питання саме переходу російських церков до української. Українська церква взагалі є душа народу. Ми вважаємо, що саме з української церкви починається розбудова всієї держави. І, власне, сьогодні ми прийшли сюди, щоб запитатися парафіян та настоятеля храму, чи все ж таки вони будуть згідні перейти до української церкви добровільно насамперед. Якщо ні, то все ж таки ми будемо боротися за те, щоб саме ця церква і всі інші церкви Тернопільської області стали українськими. Наша знімальна група поспілкувалася з двома прихожанами. Один з них, Анатолій Твардовський, про Томос каже так. Негативно ставиться. Я будував ту церкву. Я від початку, от відколи це закладалася та церква, я від початку тут. Я корінний житель області. Я з Почаївського району. Мені трудно судити про Томос. Очевидно, це стався розкол у світовому православ'ї. Люди шукають не Бога, не небесного, а земного. Вони земне не можуть царство побудувати, а хочуть щось небесне там сказати. Сергій Портненко, родом з Дніпра, розповідає, цей собор відвідує протягом року разом з дружиною. Найкраща подія, що сталося у цьому році. Можна по-всякому до нашого президента відноситись, а то, що він використав ту ситуацію, що склалася, то просто блеск. В Україні повинна бути наша церква. Наші кореспонденти зателефонували настоятелеві Кафедрального собору, і він повідомив телефоном, цитую, «Ми зберігаємо віру Христову, віру, яку приніс на Україну святий рівноапостольний князь Володимир, віру дідів-прадідів, і не маємо наміру переходити до новоствореної церковної організації». Яка ситуація з переходом релігійних громад до Православної церкви України у сусідніх регіонах? Пропоную переглянути матеріал моїх колег з Рівного.
Це Христовоздвиженська церква УПЦ Московського патріархату в Деражному на Костопільщині. Єдиний храм у селі. А це його староста Микола Гаврилюк. Він живе на околиці. Чоловік розповідає, під час різдвяної служби громада прийняла рішення почати перехід в нову православну церкву України. Батюшка напередодні об'явив, що будемо збирати збори по поводу вручення Томосу. Зрозуміло, прийшла ціла церква людей, це було, мабуть, більше 300 чоловік. Батюшка запитав, чи ви чули всі. Він сказав, що так, да, всі заявили, що чули про Томос. І як ви настроєні? Якщо ви всі за, підніміть руки. Всі до одного підняли руки, що ми за. От уже давно просили батюшки, ну зрозуміло, якби тільки залежало від одного батюшки все, над ним є зрозуміло, що й вище керівництво. Спроба відійти від Московського патріархату у Деражному була 4 роки тому, розповідає місцева парафіянка Світлана Юхимець. Але тоді, каже жінка, забракло єдності. Було розділено так. Ті хочуть туди, ті туди. Ну що я вам хочу сказати, у нас наймудріший батюшка. Наймудріший батюшка. Він сказав, люди, підождіть трошки. Підождіть, воно все буде добре. І ми, як сказати, так люди раді батюшки. Він має в нас таку повагу. Він розказує за цей Томос, за Епіфанія, за всіх. І сказав, що ми переходимо до Української церкви. Хто за те, прошу підняти руки. Вся церква, батюшка, по 2 руки, ми за. Всі так сказали. Ну, одна матушка була проти. В нашій церкві давно на українській мові моляться. І в нашій церкві, не в кожній українській церкві так моляться, як в нашій молилися. В'ячеслав Степанюк до церкви ходить нечасто. Про створення Православної церкви України, каже, дізнавався переважно з телевізора. Але за рішення односельців радіє. Ну, про російські там, ну, ті батюшки, так? То кажу, що вам це не вдасться, нічого не зробити. А чого це так? Він живе на Україні, їсть український хліб, а хочу в Москву, дивиться на Москву. А чого? А ми повинні сидіти за своїм розумом. А це Петро Бас, він колишній староста цієї церкви. Чоловікові 86 років, він був одним із агітаторів під час першої спроби в селі відійти від Московського патріархату. Он, Дерезнянський Христово-Дерезнянський церкві виповнюється 200 років, це 4 роки тому. Я хотів дуже, щоб вона була таки українською, бо мій батько в тюрмі сидів за цю церкву. Сам настоятель отець Віктор поки що від коментаря на камеру відмовився. У телефонній розмові сказав таке. Правда, бажання виявилося, нічого не підписували, але бажання є, виявилося. Були збори на кольорі. Чоловік, як це було? Чи одноголосно? Це було усно, зараз зроблено на слідуючому тижні, наскільки мені відомо, плануються збори церковної двадцятки і так далі, щоб вже це все перейти в законне русло, щоб можна було оформити протокол і відповідно рухатися далі. Люди дуже підтримують священника, в нього є величезний авторитет. Він один з перших, який почав правити ще з 95-го року на українській мові. Саме тому, завдячуючи йому, вона збереглася одна. От, і люди йдуть за священником. А він прийняв таке рішення разом з громадою. Тернопільська релігієзнавець Елла Бестрицька прокоментувала, що для українців означає підписання Вселенським патріархом Варфоломієм Томосу про незалежність Православної церкви України і ще приєднається до єдиної помісної церкви Українська греко-католицька церква. Дивимося коментар. Ми очікуємо сьогодні розуміння того, що наші православні повинні об'єднатися в єдиній православній церкві України. Тому розбудова церкви – це тривалий процес, який вимагає розуміння важливості цієї проблеми від віруючих, але не менш важливо від тієї стратегії, яку прийме керівництво цієї церкви. Тому що церква повинна бути новою, сучасною. А сьогоднішній церкві, те, що ми маємо сьогодні в різних конфесіях православних, ще зберігаються традиції цієї московщини, московського християнства. І перед церквою широкий шлях розбудови своєї церкви. Уже відбулася зустріч між предстоятелем Православної церкви в Україні і
очільником Української греко-католицької церкви, архієпископом Святославом, про співпрацю. І, очевидно, ця співпраця, в яких вона буде сферах, вони, очевидно, між собою будуть і домовлятися, і залучати до цього ієрархів церкви, для того, щоб розробити цю програму співпраці. Тому що і одна, і інша церква, вони є україноцентричними. Тобто вони зорієнтовані на свого віруючого, на вирішення його проблем. І тому ці церкви, я думаю, знайдуть спільну мову. Наші кореспонденти також зв'язалися телефоном з Тернопільською єпархією Московського патріархату. Пропоную послухати коментар прес-секретаря Тернопільської єпархії Української православної церкви Московського патріархату отця Степана Балана. Є церква, повнота церкви, у нас є молитовне євхаристійне єднання з світовим православ'ям, у нас є таїнство, є визнання, є благодать. Тобто є все для повноти життя церкви і для того, щоб люди, члени церкви, могли отримати спасіння душі. І ніхто не переходить, і спокійно все відбувається. Звичайно, є трошки такі, якби, настороги, що є вплив ззовні на громади по деяких місцях. Такий адміністративний трошки тиск, можна сказати. Ініціюють, якщо так ніхто б не заважав спокійно молитися, то так ми і спокійно би служили, жили. А так оцей трошки такий зовній вплив, то можливо щось десь, якісь провокації, якісь збурення може десь в громадах і часом можуть спровокувати. На завершення нашої розмови хочу, щоб ви охарактеризували загалом релігійне різноманіття Тернопільщини і також питання релігійної свободи. Ну, на Тернопільщині вільно діють, служать, розвиваються 25 релігійних конфесій, церков і релігійних організацій. Тобто всі умови для вільного сповідування своєї релігії для людей створені. Позиція голови обласної державної адміністрації – ми повинні створити умови для людей, ми повинні діяти по закону, і ми повинні відповідно до повноважень, встановлений законом термін, прийняти рішення відповідно до волі людей. Оце наша позиція, і ми зробимо все для того, щоб так воно і було. Що стосується акцій, хотів би прокоментувати. Це теж ми спостерігали акцію правого сектору, як і будь-яка інша громадська організація, можуть проводити ті чи інші акції, але вони носять мирний характер, вони йдуть шляхом переконання, і як президент України, так і голова обласної адміністрації застерігають від будь-яких силових дій порушень громадського порядку. Тобто потрібно дати людям можливість і час подумати, визначитися і прийняти рішення. Але це має бути з волі людей і відповідно до їхнього рішення. Тож я дякую вам за відповіді на наші запитання. І нагадаю, у нашій студії був начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Тернопільської обласної державної адміністрації Ігор Кульчицький. До зустрічі в ефірі.